Уже другий день Антоніна не може додзвонитися до рідних. Каже, відчуває себе відрізаною від світу. Через те, що не працює «Київстар», я не можу спілкуватися з рідними, з друзями. У мене виникли проблеми на роботі, через те, що я не можу не написати, не зателефонувати. Також я була в шоці, коли вийшла на подвір'я, а там не працюють світлофори на дорогах, адже, виявляється, вони також зв'язані з «Київстаром». Якщо до кінця дня не з'явиться, то планую купувати сімку іншого оператора. Страждає від відсутності мережі і Олександр. Ділиться, найбільше лякає, що невідомо, коли ж таки з'явиться зв'язок. Особисто я користуюся і «Київстаром», і ще одним оператором, але я навіть відчув на собі відсутність зв'язку, адже мої батьки користуються виключно мережею «Київстар», деякі друзі, знайомі. Особливо, от коли зараз в нас повномасштабна війна, інформація грає дуже велику роль, і ми маємо бути на зв'язку постійно. Російські хакери з групи «Сонцепьок» заявили, що це вони атакували «Київстар». Знищили 10 тисяч комп'ютерів, понад 4 тисячі серверів. Та заявили, що отримали мільйони особистих даних українців, зокрема і ЗСУ. Мы атаковали «Київстар», потому что компания обеспечивает связью ВСУ, а также государственные органы и силовые структуры Украины. Остальным конторам, помогающим ВСУ, приготовиться. PS. Отдельное спасибо неравнодушным сотрудникам «Київстар». Хакерская группировка РФ «Сонцепьок». У компанії «Київстар» це спростовують. Запевняють, росіяни не отримали доступ до персональних даних. Вони у безпеці. І системи, у яких ці дані зберігаються, не постраждали від хакерської атаки. Те, що ми бачимо на скріншотах з ворожих телеграм-каналів, якісь навмання зібрані технологічні дані, що не належать до персональних даних наших абонентів. У Міністерстві внутрішніх справ попередили, мережею шириться шахрайська схема. Зломисники створюють фейкові боти у соцмережах, немовби від «Київстару». Пропонують перейти за посиланням, аби отримати гроші. Так відбирають доступ до онлайн-банкінгу абонента. Як же оберегтися? Довіряйте тільки перевіреній інформації на офіційних сторінках компанії. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не діліться номерами телефонів та особистими даними. Будьте пильними та не дайте себе ошукати. МВС України. Кіберфахівці СБУ та спеціалісти «Київстару» продовжують працювати над відновленням мережі. За попередніми розрахунками, 13 грудня планується відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Цифровій інфраструктурі «Київстару» було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотриманням необхідних протоколів безпеки вимагає часу. СБУ. Нині тимчасово заблокований і нацроумінг для абонентів «Київстар», аби не перевантажувати інших операторів, кажуть у Держспецзв'язку. «Київстар» уже частково відновив домашній інтернет, кажуть у Дніпропетровській ОВА, а поки радять знайти альтернативні засоби комунікації. В кожному ЦНАПі є облаштована безкоштовна зона Wi-Fi для відвідувачів, де можна скористуватися послугами інтернету. Десь 90% бібліотек нашої області вони мають безкоштовні зони Wi-Fi. Також більшість шкіл в нашій області також мають безкоштовні зони Wi-Fi своїх укриттів. Да, дошкільні заклади будують, заклади медичної освіти. У Дніпрі досі не працюють деякі банкомати та термінали. Немає і вуличного освітлення у кількох районах міста. А ще не лунає тривога у 11 громадах області. Тому жителям Дніпропетровщини будуть приходити екстрені сповіщення від ОВА на телефони. Крім того, долучені підрозділи головного управління ДСНС області та головного управління національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці, встановлені на автомобільному транспорті. 24 лютого 2022 року створені телеграм-канали. Прошу всіх мешканців області підключити застосунок, розроблений Мінцифрою, «Повітряна тривога». Він також дуже ефективний. А тим часом дніпряни шукають будь-які виходи з труднощів. Стоять у чергах, купляють картки інших операторів. Біля магазинів інших операторів черг немає, але й карток теж. Станом на 3-ю годину дня усі сімки у магазинах розкупили, кажуть відвідувачі та продавці. Та обіцяють, до кінця дня запаси поповнять. А деякі дніпряни заробляють на цьому. Стартові пакети досягають цінника навіть у 340 тисяч гривень. І це не кінець. Меми про «Київстар» набирають обертів. Креативні українці завжди вигадують щось цікаве. Алло. Да, я вас слушаю.
А чого ви мовчите? Я кажу, алло, я що вам, додому зателефонувала? Суть вашого звернення точно, будь ласка. Алло, ти бач? Алло! Нині вже у деяких користувачів мережі «Київстар» з'явився зв'язок, тому повне підключення – лише справа часу. Ніколь Савченко, Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».